Підрахувати збитки нині неможливо. Згорів склад із комплектуючими матеріалами та фурнітурою. Втім, підприємство продовжить роботу. Журналістам Суспільного показали наслідки попадання крилатих ракет у завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей. 18 червня надвечір у Миколаєві пролунала серія вибухів. Дві крилаті ракети влучили у завод металопластикових конструкцій, ще одна – у сусіднє підприємство. Влучили безпосередньо у центр підприємства. Сила вибуху була такою великою, що постраждали всі будівлі. У всіх будівлях підприємства вибиті вікна, рами, впали стелі, стіни потріскались. Тут встановлені вікна власного виробництва, які проходять перед використанням випробування на міцність, розповідає Дмитро Максимук. В процесі виготовлення металопластикових вікон ми паяємо конструкції, випробуємо їх на міцність зварного шва. Воно ніколи не лопається по сварному шву, воно лопається в сторонах, тому це міцний продукт. Але, як ми бачимо, у результаті цих вибухів конструкції всі деформовані, деякі навіть тріснуті по пластику, що нам говорить про силу того вибуху, який був. Зруйновані й офісні приміщення підприємства. Як вони показують їхній настоящий руський мир і примушують нас жити в таких же умовах, як вони живуть в своїй країні. Після влучання ракети в склад приміщення зайнялось. Це був приміщення складу для комплектуючих металопластикових вікон. Він згорів вщент, тому що тут були і піна монтажна, і клея, тобто вироби, які легко легкозамісні були. І тому потушити було майже неможливо це. Коли ракети влучили у завод, на території перебували лише троє охоронців. Чоловіки скористались правилом двох стін. Бігти в укриття часу не лишилось. Вони не постраждали. Понівечено також автопарк підприємства. Там був паркінг і деякі десь біля чотирьох машин були припарковані внутрі. І це результат того, що на неї просто все обрушилось. Порахувати збитки, завдані заводу російськими ракетами, наразі неможливо, говорить Дмитро Максимук. Навіть якщо б ми намагалися порахувати збитків, то ми це просто не змогли би зробити, тому що при кожній розкопках, при кожній розборках ми виясняємо нові якісь пошкодження. Щоб ви розуміли, одна з таких ракет попала в нашу ОДА, а нам тут прилетіло три. Та попри руйнування та завдані збитки, зупиняти виробництво не планують. Ми вже домовились з нашими постачальниками, що вони нам зможуть надати деякий кредит на період часу, але все обладнання ціле. І зараз, в такий час, крім того, що людям потрібна робота в такий тяжкий час, і людям потрібно закривати всі ці наслідки взривів. І просто ми не можемо не працювати. Ми будемо боротися, поки ми маємо на це змогу. На своєму, так названому, фронті. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.